корисні властивості помідорів складно переоцінити. Цей овоч по праву посідає одне з центральних місць на наших столах, як один із головних інгредієнтів у багатьох національних кухнях. При цьому помідор не такий простий і нехитрий овоч, як може здатися на перший погляд. Томат сьогодні – одна з найпопулярніших культур завдяки своїм цінним поживним і дієтичним властивостям, різноманітності сортів. Його обробляють у відкритому ґрунті, під плівковими укриттями, в теплицях, парниках, на балконах, лоджіях і навіть в кімнатах на підвіконнях. Крім незамінних смакових особливостей, зовнішньої привабливості, помідор має багато корисних і цілющих властивостей. Томати мають багатий потенціал необхідних речовин, мінералів і вітамінів для організму. Лікопен, що входить до складу томатів, є унікальними природними ліками від багатьох хвороб. Він має дуже сильні терапевтичні властивості, здатний захистити від раку, припинити ділення пухлинних клітин і мутації ДНК. У перероблених томатах лікопену навіть більше, ніж в сирих. І він краще засвоюється у присутності жирів. Лікопен – це органічна сполука, що надає плодам насичений червоний колір, є дуже сильним натуральним антиоксидантом. Лікопен помітно знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Щоб салат з помідорами приніс максимум користі, треба заправити його соняшниковою олією, оскільки у поєднанні з рослинними жирами лікопен засвоюється набагато краще. І що необхідно знати, помідори набагато корисніші у вареному вигляді. А ще томати – гарний антидепресант. Вони регулюють роботу нервової системи, завдяки серотоніну покращують настрій. Помідори мають антибактеріальні і протизапальні властивості, завдяки вмісту фітонцидів. Вони дуже корисні для травної системи, покращують травлення і обмін речовин. Помідори служать гарним діуретиком при хворобах нирок і сечового міхура, допомагають при астенії, атеросклерозі, азотемії, розладах кишківника. Важлива косметична і омолоджуюча властивість помідора. Він покращує колір обличчя, омолоджує шкіру, розладжує зморшки. Збільшення кількості помідорів у раціоні допомагає попередити і захворювання серця. Помідори допомагають зберегти зір і запобігають змінам у сітківці очей, які можуть стати причиною сліпоти у похилому віці. Помідори захищають організм від шкідливої дії сонячної радіації. Лікопен, що міститься в помідорах, покращує роботу мозку.